Вже за кілька хвилин чекайте на свіжі новини від Анастасії Даугулен. Ну а просто зараз в ефірі інтерв'ю нашого воєнкора Ігоря Левенка. Він поговорив із Кирилом Вересом, героєм України, командиром батальйону К2 54-ї окремої механізованої бригади. К2 відзначився у боях за Київ, а нині тримає рубежі на Донбасі. Верес Кирило Кирилович, 34 роки, майор, герой України, лицар ордена Богдана Хмельницького трьох ступенів, учасник бойових дій на сході України з 2014 року. Одна з найвідоміших операцій Кирила – взяття в полон у 2015 році кадрових російських розвідників ГРУ Олександра Олександрова і Євгена Єрофєєва. Служив у контррозвідці офіцером у 92-й окремій механізованій бригаді імені кошового отамана Івана Сірка. Виконував бойові завдання у зоні проведення антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Нині командир батальйону К2 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. За його плечима сотні успішних операцій на Донбасі, а підрозділ, яким він керує, став нічним жахіттям російських окупантів. Добрий день, Кирила. Ми з вами зустрічалися ще до широкомасштабної війни крайній раз. Вже минув рік. Як для вас минув цей складний рік? Ну, найтяжче, мабуть, для що було особисто для мене, це прийняти великий підрозділ, стати на чолі його та, скажімо так, віддавати бойові накази. Вирішувати, не те, що віддавати бойові накази, вирішувати, хто куди піде. В своїй смузі відповідальності, в своєму районі, і хто де стане, і хто стане на напрямку найважчого удара, хто ні. Оце, ну, мабуть, особисто для мене. Добре, ви впоралися, як ви гадаєте, з цією задачею? На сьогоднішній день, тьфу-тьфу, аби не зглазить, то наш підрозділ не втратив ні однієї позиції і не відійшов назад. За оцей, скільки там нас повноштабна війна, вже рік з чимось іде, то ми нікуди не відступили, а коли нас відкидали назад, то ми завжди контратакували і поверталися на свої місця. І зараз, то, якщо там порівняння з тим, як ми зайшли, то батальйон тільки в плюсі. Бригада набагато більше, ми в плюсі, а батальйон в плюсі. Мені доповідали о першій годині ночі, а я доповідав о другій, що ми всі на позиції, готові до любих, як на той час ми вважали, які можуть бути, любі дії противника. Ніхто не очікував, що піде авіація, скажуть. Тобто я розумів, що будуть там всі калібри, не очікував за авіацію, ну, розумів, що Волноваха, Маріуполь будуть бути в тому напрямку, але ніхто не очікував там за Київ, там різні області. Скажімо так, особисто для мене корінний перелом наступив на четвертий день повномасштабної війни. Коли я зрозумів, що не захопили там столицю і інші великі міста, я зрозумів, що ми будемо, ну, ми зможемо вистояти. Коли ми, скажімо так, зупинили першу колону техніки, яка рухалась до нас, вона була досить таки велика. Це був батальйон техніки. То, і коли ми підбили там, почали палити першу техніку, я взагалі зрозумів, що вони будуть горіти і горіти. Десять ракет, 100 ракет, 1000 ракет, а навіть 2000 ракет, ну чим нас ще можна налякати? Разними відеороликами, ну добре, але я скажу особисто за мій підрозділ, мені бійці, я дуже мало лажу в тіктоку, там нахожуся, але коли мені бійці самі скидують ці всі відоси, ну відео з нашими полоненими, як це наші як вони з нашими хлопцями. Це ви маєте на увазі останнє відео, де відрізають голову? Так, я його побачив, мабуть, через днів 4 тільки, як воно вже було, ну скажу, балів вони собі не набрали. Якщо в них є намагання, щоб ми за цього там прогнулися якось, впали, там жалілися, перемовини, ну, особисто, якщо я сижу вдома, якщо там моя сім'я, мої батьки сидять вдома без світла 5 днів, ну, добрі, м'якче я не стаю, тільки зліше. То, що там для них, там він вбиває, для них він взагалі герой дважди Росії, він утилізує таке сміття. Оце після нього, мабуть, ще я можу на таке позаритися, розумієте? Ну, стільки вбиті, стільки наша бригада вбила вагнерів, стільки утилізувала цього сміття, тут нам також треба давати всім героям Росії. Так, ну і все, він красавчик. Зеки вмирають, виплати не йдуть, тіла не забирають, винагороду, компенсацію не платять. Ну, джекпот, сплошна економія бюджету. Для них він молодець.
У нас все непогано, дуже непогано. Але все не превосходне. От зараз буде, от коли зроблять наші хлопці, підуть в контрнаступ, ми там хорошо дійдемо кудись, от тоді вже буде ще краще. Але поки не відійдемо, не повернемо наші території, у нас це не ідеально. Взагалі не ідеально. Я ніколи не питаю цих, не живу в цьому, як то скажуть, якихось нереальних реаліях і не розказую там своїм людям щось, ну, щось неможливе. Я кажу так завжди, як є по факту. Це може правильно, може неправильно, але треба бути реалістами в нашій ситуації. Як ви гадаєте, в чому наші сильні сторони порівняні з супротивником? Я скажу фразою таку, якби у мене було стільки навіть би солдат, як в Російській Федерації, як колись казали, якийсь німецький генерал казав, і то навіть після цього я б не посилав би їх так би в атаку. От навіть якби мені давали там на штурм якогось там невеличкого населеного пункту там 1000-2000 особового складу, я б також навіть так би його не посилав. Я все одно би його би економив. Так, вдалий день — це коли цифра втрат ворога більше 10, у мене графа 0 по втратам. Бували такі дні, що, ну скажу чесно, якщо в мене легенький 300, ну легкий, там, або контузія, або там якесь осколкове, або кульове навіть поранення. Легке, коли хлопець там повернеться через 2 тижні, то були такі випадки, що я набираю бійця, кажу, випросив відпустку. Ну так, що, звісно, це жартуючи. Але це для мене також буде вдалий день. Тобто у противника графа більше, в графі більше, ніж 10, у мене менше, ніж 1. А за місяць це має, ну, за тиждень це має бути більше 100 по втратам противника. Тоді це, звісно, класний місяць. Класний тиждень, класний місяць. Якщо так розібратися, думаю, наші трошки заменшають. Банально скажу просто. Зараз дайте порахую. З 200 тисяч десь 3 тисячі ідіотів. Це 1% у нас 2 тисячі, правильно виходить? Це що тоді виходить, що 1.5% тільки мій батальйон накліпав? Втрат ворога наніс 1.5% з цієї суми втрат тільки мій батальйон. А ще у нас є бригада. Я кажу, мій батальйон не саме результативний в нашій бригаді. І ще є інші бригади. Ну, не вірю в це. Або тоді ми дуже класні. На порядок більший. Я, ну, кажу так. Ну, от кажу, наші втрати десь. От, наприклад, за той місяць, коли була образка, втрати ворога офіційні, що ми тільки знайшли на відео, там 200. Це десь 1450 з копійка. Беремо 1400. Це був місяць. Ще був 22-й рік, там десь, ну, плюс-мінус десь 700-800. Я вважаю, це не дуже правильно. Не може, на жаль, один якийсь військовослужбовець, неважливо, там 1, 5, 10, диктувати якісь умови там великому керівництву. Коли боєць стоїть в окопі, військовослужбовець, він не має захищати мене. Він в першу чергу захищає своє життя. От якщо вб'ють його, то вони пройдуть далі. І тим самим він, коли захищає себе, захищає території країни. Просто хай захищають себе. Звісно, це війна. Коли в тебе летить авіація, ти стоїш з автоматом, ну, звісно, це неприємно. Але якщо ти так не хотів бути, то треба було йти в авіацію. Також літати на літаках і не бути з автоматом. Вважаю, треба жити менше в соцмережах. І людям менше треба розводити паніку. Все у нас добре. Нам сказали, що захоплять вже 300 тисяч разів. Кожен день я чую про якийсь наступ, 15-те, 17-те, 19-те повномасштабний. До скільки, коли він вже, по-перше, почнеться цей повномасштабний наступ. А я, подружжя, хочу відкрити всім очі. Він вже давно йде. Насправді він вже давно йде. Оце зараз і є повномасштабний наступ Російської Федерації. Друга країна світу зараз не може місто одне забрати. А чого кажу місто, в цьому місці знаходиться наша військова частина, наше ППД. Та вони його захопити не можуть. У нас там не самі елітні підрозділи стоять. Там дуже класні хлопці, але не самі елітні підрозділи нашої країни. Кириле, зараз багато на телебаченні і в соцмережах людей, які формують світогляд війни. Це так звані експерти, можливо, не так звані, але вони розповідають про можливий український контрнаступ. І чи не завищують вони очікування в українців, коли розповідають, що у нас все вдасться, все добре, все буде як задумано? Якби я сидів би на дивані би в Києві, я був би кращим набагато воєнним експертом, чим вони. Я б залишив їх би без роботи.
майже більше половини. Це факт. Говорити я вмію, фантазія в мене бурна, все класно. По-перше, я не можу, як людина може вважати себе воєнним експертом, якщо вона не була на війні. З повагою відношусь до війни в Афганістані, там Чечня, 14-й рік, 15-й, 16-й, 19-й навіть, але 22-й, 23-й – це не то. Це зовсім річні річ. Будьте воєнним експертом в своїй галузі. Якщо ви там танкіст, будьте воєнним експертом в танковій обороні, якщо ви воювали і керували танковими військами. А якщо ви сиділи на дивані і десь там хтось щось думає, що він кудись ходив, щось робив, я зараз не про кого не кажу, то це, але його там не було, це не воєнний експерт, це нуль. Краще не давати порад, чим давати, аби що. Хто вважає, що ані ж бомжі, ані ноль, ані нічого не вміють, welcome to, блін, 54-та бригада. Я з радістю віддам завтра комусь своє місце. Хтось зважає, хтось... Я зараз скажу, може, від імені всіх комбатів. А може і не всіх. Якщо хтось зважає, що кожен командир батальйону тримається за своє місце, то я завтра його з радістю віддам, сяду збоку, або візьму своїх, як до початку повномасштабної, 15 людей і піду воювати. А не буду відповідати за всі ці життя і за всю цю структуру, яку я зараз командую. Це не та посада, яку люди бережуть. Я скажу зараз, навіть не знаю, хто хоче бути командиром бригади, якщо чесно. Ну це дуже велика відповідальність. Так як можна щось розказувати, от у нас все хорошо. Хто так думає, що все класно, будь ласка. Будь ласка, вакантів валом, є куча в нас сформованих бригад, посад там, ну, безліч. Ну і наостанок, я ще хотів би поцікавитися у вас, ким ви себе бачите після війни? Якщо зараз закінчиться війна швидко, то, мабуть, ще візьму відпустку на місяців-два, а потім ще десь рік побуду. Хочу ще масштабувати підрозділ і зробити його трошки в інакшому форматі. На жаль, зараз цього немає, ну, на це немає просто часу. Тобто є в мене якесь бачення, яке я бачу, яким має бути підрозділ. На мою думку, це там не спецназ, не ССО, ні звичайний механізований підрозділ, в якій бригаді ми знаходимося. Тобто хочу його ще зробити іншим. Для цього потрібен час. Я хочу зробити такий підрозділ, яку б мене поставили в бойову задачу, і навіть коли я з нього піду, я буду впевнений на 99%, що він зробить все можливе і неможливе, щоб цю задачу виконати.